Можемо починати. Доброго дня, шановні колеги. Вітаю усіх на нашому заході, публічній дискусії на тему «Європейський Донбас. Як комунікувати європейську інтеграцію на Донеччині та Луганщині». Ми проводимо цей захід спільно з фондом Фрідріха Еберта, який підтримав цей проект, за що ми дуже вдячні. Також СІД, компанію СІД, і я, Катерина Заремба, представляю тут аналітичний центр, центр «Нова Європа». Я хотіла би подякувати усім, хто сьогодні прийшов фізично до нас, доєднався до аудиторії, і також усім, хто нас дивиться. Я хотіла би підкреслити, що трансляція відбувається двома мовами – українською і англійською. Ви можете дивитися відповідною мовою на сторінці україномовній або англомовній Українського кризового медіацентру і також на фейсбук-сторінках Українського кризового медіацентру, Фонду Фрідріха Еберта в Україні і Центру «Нова Європа». Будь ласка, пишіть коментарі на фейсбук-сторінці Українського кризового медіа-центру. Будемо з вами взаємодіяти таким чином. А зараз я хотіла би запросити до вітальних ремарок пана Марселя Рьотіга, директора представництва фонду Фрідріха Еберта в Україні. Дякую дуже, Катерина. Please. Dear ladies and gentlemen, this... Шановні пані та панове, шановні виступаючі, в першу чергу хочу подякувати Нью-Йорк центру і Катерину Нова Європа центру Катерину Заремба за дуже цікаве, скажімо таке, дослідження, яке ми поділюся з нами сьогодні. Коли йдеться про те, що говорити про європейську інтеграцію усіх аспектів до Донецької, Луганської, скажімо, області, вони, так би мовити, були завжди виділялися. Будемо говорити про великий скептицизм і таке інше. Безумовно, маємо згадати про війну і політичний, будемо так казати, розбрат за цей час. А найбільш важка частина, все ж таки, необхідно обговорити європейську інтеграцію. То йдеться про уніфікацію, які були контроверсії, тобто які протиріччі, що це означає для людей в Донбасі, яке відношення, скажімо, як помінялося воно до них і між ними, скажімо, з 2014 року, такі питання поставити. Я хочу навести цитату з деяких висловлювань Нікіта. 21 рік, Маріуполь. Наш влада, скажімо, вони не дуже послідовні. Ми маємо інші стандарти. Якщо ми викриваємо ринки, то вони, це нас може здивувати. Вони в Донбасі, вони означають, що їм більш зручно мати те, що в них є зараз. І, можливо, навіть якщо це не дуже гарно. Константиновка, 29 років. Жінці у Європі, коли йдуть на страйк, то керівництво реагує на це. Вони поважають їхні права. А в нашій країні байдуже, чи ми йдемо не страйкувати чи ні. Ми просто споживачі. І, скажімо, там люди заробляють. І скажімо, якщо йдеться про медицину, вони є страхування, і вони не йдуть до нас. Ми можемо лікуватися десь інше. Микола Покровська. Ну, будемо так, мовити, ми намагаємося, ми хочемо йти в Європу фізично, ми морально, будемо так казати, ми далекі від цього. Ми хочемо, скажімо, зламати наш менталітет, який в нашій голові, перейти в Європу, треба це зробити. Сергій Покровський, ми продовжуємо чути від людей про російські погляди, і це нас подавляє. Тамара, 26 років, Константинівка. Я не вважаю себе європейкою, тому що, скажімо, люди в Європі живуть не так, як ми живемо в Україні. Альона, 33, Бахмут. Я не вважаю себе європейкою. Є суттєві відмінності в менталітеті, в рівні добробуту. Михайло, Маріуполя, можливо, є, безумовно, вони хочуть регулювати це питання не з Росії, за такий рахунок. І знов таки, ми маємо дати зразки того, що ми хочемо бати в Україні. І це, безумовно, звучить дуже по-різному. Є контроверсії певні. Якщо будемо говорити
про ті, те, що ми в Україні, було проведено ціле низку інтерв'ю з активістами, для того, щоб мати повну картину, маємо це зробити від Донецької і Луганської. Безумовно, ми працювали з фокусними групами, вони іноді звучать по-різному. Необхідно визначити, скажімо, різні і макро, і мікро тенденції. І знов, якщо говорити про регіональний вивчення регіонального рівня. А ми це робили разом з інститутом вчення, я також європейською спільнотою для того, щоб визначити певні цінності. І я вважаю, що це дуже важливо всі ці питання. Хочу побажати вам гарну дискусію. Дуже дякую вам, пане Марсель. Також хочу подякувати вам за те, що поділилися з нашою методологією, яку ви застосовували у цьому дослідженні. І ці фокусні групи, тобто, мовити, соціологічні кількісні дані, які були надані нам, проведені індивідуальні інтерв'ю і бесіди, співбесіди. У нас тут зараз присутні ті люди, які і самі робили це, і робили свій внесок у ці дослідження. У нас є і люди з Дружківки, з Сєвєродонецька, і інших місць, які так співпрацюють з нами. Перейду на українську мову, пробачте, Марсель захопив мене англійською, я продовжила думати англійською, перейду все ж на українську. Я почну з того, що скажу дві такі методологічні зауваги, які можуть, я думаю, нам одразу висловити наші читачі і слухачі щодо термінології. По-перше, коли ми говоримо про Донбас, одразу скажу, я приймаю зауваження щодо того, що цей термін не відображає повної сутності українського східних регіонів Донеччини і Луганщини, що він до певної міри обмежує сутність регіону. Ми вживаємо в нашому звіті цей термін виключно на позначення територіальне Донеччини і Луганщини. Разом з тим, ми, як Центр Нова Європа, перші скажемо, що це дві дійсно різні області. Якщо ми говоримо про показники європейської інтеграції, власне, впровадження реформ, то буквально нещодавно ми презентували дослідження Євромапа регіонів, це вже друге дослідження. У нашій записці «Європейський Донбас» ми наводимо у таблиці от таку порівняльний рейтинг, можете побачити, ті, хто зараз мають, там можуть відкрити, а хто не має, подивитися після презентації. Ми порівнюємо Донеччину і Луганщину за низкою показників, як от економічна інтеграція, інфраструктура, комунікація європейської інтеграції, охорона здоров'я та інші сфери, і ви будете бачити, що це дійсно різні області, в залежності від сфери, про які ми говоримо. З іншого боку, і в сприйнятті євроінтеграції це також є також статтєві відмінності. Також хотіла би сказати також скептикам, можливо, ну навіщо взагалі займатися цією темою, вивчати сприйняття європейської інтеграції на Донбасі, якщо і так все зрозуміло, це євроскептичні регіони. Насправді, можливо, ми не підходили до цього так, все ж таки ми знаємо, що регіон знаходиться в стані постійної трансформації з 2014 року, який, як ми знаємо, викликаний збройною агресією Російської Федерації, і цілу низку факторів, які сталися або внаслідок неї, або після неї. І, відповідно, ми хотіли перевірити, чи дійсно оці стереотипні уявлення про регіон, чи вони дійсні. Я би сказала, що, як мінімум, побачили абсолютно не чорно-білу картину. Валерій Кравченко розкаже трошечки більше про польовий етап, і що нас там здивувало, чого ми не очікували. Ну, такі от декілька наших знахідок, які одразу хотіли би окреслити, і далі я надам слово нашим спікерам. По-перше, Європейський Союз, як утілення Європи, на Сході багато хто сприймає ці поняття як тотожні, має значну м'яку силу на Донбасі. Навіть серед тих, хто є противником європейської інтеграції та або вступу до Європейського Союзу. Тобто ми пишемо про такі
4 моделі Європейського Союзу для України, які ми змогли так окреслити з фокус-груп, вибрати з фокус-груп такі образи Європейського Союзу. З них є один є негативним, Європейський Союз як загроза, але 3 є позитивними або нейтральними. І ці позитивні і нейтральні – це є Європейський Союз як модель, Європейський Союз як приклад, вчитель і як допомога Україні. Тобто ми бачимо таке захоплення, певне таке позитивне порівняння Європейського Союзу з Україною, на фоні якого Україна програє. Навіть серед тих, хто не хоче, щоб Україна ставала членом Європейського Союзу. Другий наш висновок, який ми побачили, і це надзвичайно для нас було дійсно абсолютно новим, те, чого ми не бачили раніше в соціологічних опитуваннях, те, що Європейський Союз і Євразійський економічний союз, або будь-який союз з Росією політичний, для частки мешканців Сходу не є взаємовиключними поняттями. Про це більше розкаже Оксана Лемішка. Я зазначу, що поки що, якщо ми дивилися на опитування, і ми самі замовляли опитування «Центр Нова Європа», ми бачили, що є люди, які за Європейський Союз, є люди, які за Союз з Росією, і є так звані нейтралісти, люди, які нібито ні за який Союз, або просто не хочуть говорити, якось уникають відповіді, відмовляються відповідати на це питання. Були такі 3 основні групи. Зараз ми бачимо 4-ту групу. Це не означає, що вона з'явилася, можливо, просто ми змогли її зараз виявити за допомогою цієї комбінації методів, за допомогою даних СКОР. І з допомогою фокус-груп ми бачимо, що є група, вона не дуже велика, але вона є, яка не підтримує одночасно Союз і такий, Оксана пояснить, як таке може бути. І останнє... Те, що я хочу сказати зараз, остання наша знахідка, наш висновок про те, що на Сході відбувається, як на мене, абсолютно унікальне явище розвитку громадянського суспільства. Ми також вже багато років займаємося вивченням, моніторингом громадянського суспільства в Україні. І то, наскільки динамічно воно зараз розвивається на Сході, є, мені здається, непересічно. Взагалі в Україні такого ще не було. От після 2014 року. І тоді, як для більшості організацій і рухів, і активістів, європейська інтеграція не є як такою темою основної діяльності, вони можуть бути по суті промоутер європейської інтеграції, якщо ми говоримо про євроінтеграцію не як про повну якусь сукупність цього, що вона може проявитися, але як мінімум в питаннях демократичного врегулювання, в питаннях взаємодії громадянина і держави, безперечно, це європейська адженда і ті європейські цінності, про які ми бачимо, говорять люди на фокус-групах, маючи на увазі соціальну і економічну інфраструктуру, насправді, великою мірою, а не тільки більш абстрактні цінності, як права людини чи демократія. На цьому я ставлю крапку з комою, я хочу сказати значно більше, але час у нас обмежений, тому я хотіла передати слово наразі Валерію Кравченку. По-перше, вітаю з 15-річчям Центру міжнародної безпеки. Дякую щиро. Який починав роботу у Донецьку, так? А наразі Валерій євроатлантист зі стажем і також внутрішньо переміщена особа, так? Який так. Після 2014 року був змушений виїхати з Донецьку і був частиною команди, яка проводила фокус-групи. Будь ласка, розкажи, що для тебе було самого, можливо, несподіванкою? І була би так, тобі дуже вдячна, якби ти розказав про той злам, про який ми з тобою говорили в 16-17 роках, що показують твої інші власні дослідження ставлення до європейської і євроатлантичної інтеграції. Дякую, Катерина. По-перше, вітаю з дослідженням. Я знаю, наскільки довго ти його виношувала. І, власне, ми дякую за допомогу. Да, разом ми це все робили, так що я думаю, що це надзвичайно актуально. І тут, як ти вже зауважила, я більшою мірою євроатлантист. І зрозуміло, що ЄС комунікувати трошки легше, ніж НАТО. Але ось певний той досвід, який в мене був і в Донецьку, і після того, він, звичайно, цікавий. І ми спробували, власне, це все покласти, це дослідження, певні напрацювання і отримати той результат, який отримали. Я думаю, що це дослідження має надзвичайно прикладний характер. Його треба актуалізувати на рівні військово-цивільних адміністрацій і там на місцях, і загалом і місцевої влади, безумовно, це в контексті виборів можна про це говорити, звичайно, там буде оновлення, бо інформації про Європейський Союз
і правда бракує. При тому, що у нас вже 6 років як війна, і однозначно у нас вектор розвитку на Європейський Союз і на НАТО, але ну, особливо ви цього не відчуєте в повітрі там. А треба, щоб було відчутно. Бо якщо ми говоримо про контрасти і про зміни, то ще всі говорять про вітрину, якою має бути стати неокупована частина Донбасу, і вітрини немає поки що. Але ми йдемо правильним шляхом. І ось комунікація, ось всіх тих зусиль, а зусиль надзвичайно багато, і громадянського суспільства, зокрема, ось, власне, комунікацію треба, звичайно, посилювати. А почну із загального. Найперше враження, ну давайте відразу, що це мої суб'єктивні думки, я не претендую на об'єктивну картину, а відповідно це з точки зору того, що я побачив нового, і з точки зору, що я бачив раніше. А такого регіону, як Донбас, не існує. І для мене, я тут сьогодні одів такі, як це називається, так, Шахтар Донецьк, на честь вчорашньої перемоги над Реалом. Це з одного боку і неприємно, і приємно. Неприємно, тому що я виріс, звичайно, на Донбасі, і ось таке певний прауд, певна гордість, вона плекалася із молоком матері, напевно, там, із батьком, і загалом із вулицею, де я ріс. Сьогодні хтось там на окупованій частині знову намагається плекати те саме, що, напевно, я в дитинстві відчував, але вже із вагомою часткою Росії і ось всіми цими речами. Але на неокупованій частині Донбасу, власне, як такий Донбас вже важко відчути. Реально регіон дуже фрагментований. І те, що ви побачите в Маріуполі, ви такого не побачите ані в Покровську, ані в Слов'янську, ані тим паче в Старобільську. Тим паче, що Старобільськ – це взагалі не Донбас, навіть історично це Слобожанщина. І фрагментація відчувається. Раніше вона була прив'язана сильно до промисловості. Десь шахти, десь заводи металургійні, там хімічні, ще щось, аграрний сектор. Сьогодні фрагментація навіть, скажімо, вона йде у розрізі good governance, причому такому на локальному рівні. Якщо є мер, який працює, якщо є місцева влада, яка робить, ось там показники європейської інтеграції і сприйняття будуть найбільшими. І це навіть не пов'язано навіть з самою європейською інтеграцією. Воно йде апріорі, тобто вона йде разом. А ось така фрагментованість вона є. Друге. Люди на Донбасі мають колективну свідомість. Це історично так склалося, що там це Донбас, це край колективів. Шахти, знову таки, ті самі заводи. Воно йде вже на рівні ідентичності певної геноми, і разом із колективною свідомістю є колективна безвідповідальність. Люди не готові на певним чином на власні ініціативи. Ті, хто готові, їх достатньо мало, вони є, вони з'являються. Але якщо ми говоримо про масовість цього явища, його не можна назвати масовим. І, звичайно, ініціативи, наприклад, там на Західній або Центральній Україні ви зустрінете набагато більше в людях, у населення, власне, ті, які воліють працювати, розвивати свій бізнес і, власне, бути самозайнятими, наприклад. То, власне, така колективна ідентичність, вона поки що превалює. Відповідно, якщо ми говоримо про комунікацію, я тут відразу скажу, це ідея працювати з мультиплікаторами. Завуч в школі, начальник ЖЕКа, якщо він нормальний, це ЖЕК працює, бо ще це не факт, там голова ОСББ, там інженер головний там на ділянці, на заводі. Оці люди, які мають авторитет. Вищий начальник не має авторитету. Якщо ми говоримо про тих, з ким ми можемо донести певні думки, то, власне, ця середня професійна ланка, вона дуже важлива. І сприйняття буде саме найбільш ефективно через цю середню ланку. Люди на Донбасі мають загострене відчуття справедливості. Або несправедливості, точніше. І зараз це відчуття несправедливості. Закриваються шахти. І вони важко працюють в шахті, якщо треба розуміти, наскільки це важкий труд насправді. Їм затримують зарплатню,
Це на нашій території. Нас не цікавить, що там відбувається на окупованій, там відбуваються ще гірші процеси, але ми говоримо зараз про нашу територію. І, звичайно, в шахтарських містах, ну і не лише шахтарських, якщо беремо Сєвєродонецьк, на закритий Азот, і він працює на 5%, а це містоутворюючий завод, то ну, це, звичайно, люди працюють і не отримують за це нічого. І, відповідно, це впливає дуже сильно з точки зору моралі. При цьому люди, як вже сказав, вони безвідповідальні з точки зору, власне, колективу, і вони звикли отримувати винагороду за свій труд від держави. Тобто, якщо вони цього не отримують, винна держава. Це екстраполюється на виборчий контекст дуже сильно. Вони, як зазвичай, вірять в стабільність, а стабільність дає партія влади. То є партія влади, ми голосуємо за цю партію влади. А коли ця партія влади нічого не робить, то голосуємо за того, хто щось пообіцяв ближче. Тому там олігархічні партії насправді мають високі рейтинги. Відповідно, є плюс, до речі, від цього, так, від подібної тенденції. Тому що, якщо їм партія влади скаже, що треба вступати в НАТО, то вони вступлять в НАТО. Це є конформізм. І вони не будуть довго думати, що є НАТО погано, що є НАТО добре. Тобто люди достатньо мають конформістське бачення і йдуть тим курсом, яким їм хтось вкаже. Далі. Люди мають посттравма-синдром. Війна. Війна поруч, війна в сім'ях, в родинах. І люди часом, особливо в тих містах, де ми отримали такі достатньо скептичні результати, ну, наприклад, Константинівка, вони відчувають зраду. Причому, що їх зраджує та держава, там, де вони зараз живуть. Насправді не держава, насправді не ефективність міської влади, бо там у Константинівці це притча в язицях про 28 заводів, які були з Радянського Союзу, які зараз всі зачинені, і в цьому винна хто? Влада і держава Україна в цьому видно. Тобто ж люди, от насправді, вони мають таке бачення і якраз відчуття зради, воно присутнє. Про Росію. Багато людей говорило, і ми це чули багато де, насправді, що ну, війна в Україні, вона є громадянською. І та ситуація, яка тут, це винна в цьому сама Україна. Це не більшість на фокус-групах. Але, знову, якщо починала така риторика бути присутня, люди в залі підхоплювали цю риторику. Ось чомусь така ось, власне, певна тенденція була присутня. А звідки у нас Росія? Дуже багато родинних зв'язків з Росією. Регіон Донбас – це регіон переселенців. Дуже багато росіян було історично переселено із Росії сюди, ну і навпаки, із України їхали в Росію. Дуже багато зв'язків лишилося. Відповідно, це раз, це одне пояснення. Друге пояснення – це симпатії до господарників, до певних авторитарних лідерів. Якщо ви спитаєте, хто є найбільш популярний політик іноземний на Донбасі, вам всі в один голос кажуть, що це Лукашенко. На нього посилалися в фокус-групах, як, наприклад, лідери. Так? Абсолютно, абсолютно. Ще дві позиції, про які я скажу, перед тим, як передати слово далі. Так? Перше, це є розрив між поколіннями. Ми це побачили. Молодь, вона хоче йти далі. Молодь хоче виїжджати, на жаль, з цього регіону за можливостями. Регіон дає їм реалізувати свої можливості. І ця молодь, умовно кажучи, до 30 років, вона не знаходить підтримки у своїх батьків, які воліють, скажімо, лишатися, утримують їх тут. І ще такий момент, який теж пов'язаний, скажімо, із різними віковими категоріями. І це відкриття, яке фактично ми зробили. Це те, що з точки зору комунікації європейської інтеграції, не загублена категорія – це пенсіонери. Пенсіонери можуть бути комунікаторами європейської інтеграції. А чесно кажучи, це знову суб'єктивно. Загублена категорія – це 45-55. Це ті люди, які молодість яких припала на 90-ті роки, і вони трошки в інший, скажімо,
ну не молодість, а ось, власне, їх продуктивний вік припав на той період. А пенсіонери, які зараз пенсіонери, це пенсіонери, скажімо, пізних 80-х, які все ще плекають певні такі моменти ідеалістичні. І вони, зрештою, легше пережили період 90-х, і зараз, фактично, через них можна комунікувати, бо їх онуки їх слухають. І ми побачили це в фокус-групах в багатьох регіонах. Тож, до речі, з приводу пенсіонерів, такий жарт наприкінці, так скажу, що треба більше інформувати, зокрема, і пенсіонерів. Багато де ми бачили допомогу Європейського Союзу. Ну, наприклад, поміняли в будинку вікна. І повісили на рівні третього поверху маленькими літерами табличку, що це зроблено за допомогою Європейського Союзу. А пенсіонери просто не можуть прочитати, у них зір не той вже. То треба там офтальмологів, клініки спонсорувати, відкривати там безкоштовні перевірка зору, безкоштовні там якісь окуляри для, за рахунок Європейського Союзу. Оце дуже гарний насправді такий драйвер, який може сприяти такій позитивній комунікації. Це як жарт, але в кожному жарті є частинка жарту. Дякую. Дуже дякую, Валерію. Я думаю, що ти висловив зараз декілька рекомендацій, які можемо справді дописати. Та жарти жартами, але дякую дуже. Я би хотіла зараз передати слово Оксані Лемішці, яка представляє Центр сталого миру і демократичного розвитку, і в першу чергу подякувати за надані нам дані, які раніше ніде не були опубліковані. Центр займається таким проектом, який називається SCORE. Про нього Оксана розкаже більше. У нього є окремий сайт. Якщо ви зайдете на цей сайт, на сайт SCORE Ukraine, ви побачите дуже велику кількість абсолютно унікальних даних. Частина з них була не опублікована, і саме ці дані були надані нам до цього дослідження. Тому я хотіла передати слово Оксані, щоб вона розказала про ті мапи, які ми використовували у дослідженні, про що вони говорять, як їх читати, і, власне, яке є ставлення до європейськості і Євросоюзу на Донбасі. Прошу. Дуже дякую, Катю, за запрошення. Дуже маю велику честь доєднатися до цього дослідження. Дуже мене тішить як дослідника, що нарешті ми починаємо копати глибше і дивитися на картинку з таким більшою складністю, ніж просто чи підтримуєте, чи не підтримуєте ви той чи інший союз. Ви знаєте, поділюся, почну з такої особистої історії. Ми з Катериною довго товаришуємо, і вчора о 2-й годині ночі, коли закінчилися плітки, ми вирішили так швиденько про події поговорити, і ще зависли на годину. І якщо вночі можна про євроінтеграцію говорити так палко і так багато, значить я про що. Я сьогодні підготувала буквально два слова про те, як читати карти, як розбиратися в дослідженні, все те, що у вас є у публікаціях, і якісь власні спостереження, тому що мені здається, що фокус-групи, про які сьогодні говорив Валерій, вони є надзвичайно цінними для нашого розуміння так само, а про що говорять наші карти. SCORE – це таке велике дослідження думок в Україні. В цьому році, минулого року, ми опитували Донецьку та Луганську область, 9 тисяч респондентів. Про методологію ви можете прочитати на сайті, як Катерина сказала, посилання є у наших примірниках дослідження. Перше питання, яке ми використовували для цього дослідження, це чи вважаєте ви себе європейцем? І у SCORE методології ми задавали два запитання. Перше, говорячи про вашу ідентичність, хто ви є? Росіянин, українець, громадянин України, європеєць, інший і так далі. І друге запитання, наскільки європейцем ви себе почуваєте від 0 до 10. Так ось на екранах перша карта, яка читається за схемою від 0 до 10, це не є 100%, це є індекс, де 0 – це відсутність феномену у суспільстві, а 10 – це його присутність. Ми бачимо, що коли ми запитуємо, яка ваша ідентичність, середній бал по Донецькій та Луганській області десь 0,2. Тобто дуже мало людей називають свою ідентичність «я європеєць». Але коли запитання звучить від 0 до 10, наскільки європейським ви себе почуваєте, наскільки європейцем, бали зростають до 2,2 і подекуди до...
зникає, до 3.1, як у Краматорську. І ми в нашій компанії так само задавали собі це запитання. Мені здається, ваші фокус-групи дають трохи ключ для розуміння, звідки росте оце 3, якщо, коли ми говоримо про ідентичність, індекс низький. Дуже багато фокус-груп говорили про те, що ми не дотягуємося до ментальності європейця, або я європеєць, але моє оточення ще ні, або я європеєць, ми йдемо в ту сторону, рухаємося, але нас підводить влада місцева, центральна, нас не слухають. І оце 3, воно насправді позначає позитивний рух, ми хочемо, у нас є надія, але ми самокритичні, ми бачимо, що є куди рости. І це, мені здається, теж таке відкриття, допомога соціологам, тому що коли ти просто бачиш карту, що люди себе не асоціюють з європейцем чи європейською ідентичністю, ти думаєш, що це відторгнення цієї ідентичності. Коли насправді це є такий, знаєте, здоровий підхід до, а чи є я європейць, а що означає бути європейцем і так далі. Про це, до речі, в публікації теж гарно описано, які асоціації використовують респонденти, коли говорять про що означає бути європейцем. Наступний слайд. Це ми запитували у респондентів, як ви ставитеся до доєднання до того чи іншого союзу, до членства в ЄС, середній бал 4,3 за тою самою схемою, і до членства в Євразійському економічному союзі, середній бал у нас 4,8. Ви бачите, велика різниця є від міста до міста. Знову ж таки, це швидше за все говорить про комунікацію і про стан місцевої влади в цих місцях. І оці карти нас надихнули на наступний крок, на наступне дослідження, котре ще не було опубліковано, і сьогодні ми його публікуємо вперше разом з колегами. Це, а чи є у нас ті респонденти, котрі одночасно підтримують Європейський Союз і Євразійський? І ви знаєте, є. І з одної сторони, це такий, ну, очевидний, напевно, факт, що є все-таки громадяни, котрі вагаються. Але ми подивилися на це математично. Ця схема у вас є так само в публікаціях. Коротко зверну вашу увагу на третій стовпчик. Це ті громадяни, які виступають за ЄС і за Євразійський Союз одночасно, трохи більше 10%. І тут зображено рух підтримки з 2018 року до 2019 року. Цю карту можна розглядати довго, але є два головних повідомлення, які би я хотіла виокремити тут. Перше – це підтримка того чи іншого союзу, вона не є сталою. Ви знаєте, в соціології є думка побутує, що політичні думки, вони змінюються дуже повільно. З ліберала стати, поміняти свою думку, ці речі відбуваються повільно. Так ось, підтримка Європейського Союзу і Євразійського Союзу в Україні – це речі, котрі дуже сильно міняються від навколишнього середовища. Це означає, що є простір і потреба комунікації. Це перше. А по-друге, в нас є громадяни, котрі підтримують і той Союз. Ми досліджували це питання глибше, в публікації зараз немає, але в інших публікаціях скоро. Ми бачимо, що у нас є люди, котрі підтримують зв'язки з Росією, сімейні, як назвав Валерій, але вони вірять нашому уряду і хочуть європейське майбутнє для країни. І оця така складність підходу до політичного вибору – це те, з чим ми повинні працювати. І не старатися спрощувати і заставляти вибирати або те, або інше. Тому що є ця історична тяглість в контакті з Росією, є сім'я, є побоювання, що краще не буде, і, можливо, брати потрібно курс на те, що у нас було, і ми знаємо, як це. Спекулювати можна багато, я надіюся, що ми будемо продовжувати робити такі дослідження з допомогою підтримки з фокус-групами, будемо знати більше, а хто ця група. Це, що стосується нашого дослідження. Від себе, коли мене запросили на цю дискусію і запитали, а як комунікувати Європейський Союз, євроінтеграцію на сході України, у мене з'явилася дуже коротка відповідь, я собі засміялася, але я вам скажу її. Вона звучить так – комунікувати. Перший крок – це нам потрібне одне централізоване джерело з дуже простими роз'ясненнями, а що таке Європейський Союз, а яку користь
чи яку шкоду він може привести тому чи іншому регіону. У нас дуже бояться говорити про негативні сторони, а це єдиний шлях до підтримки євроінтеграції з боку громадян. Ви знаєте, коли ми говоримо про підтримку євроінтеграції і називаємо всі корисні речі, ми у фокус-групах бачимо, що багато людей переживають, що закриються шахти, не буде де працювати, що користь не буде принесена окремому індивіду. І це ті всі страхи, котрі вони, власне, побутують, і, власне, тому у нас є ті люди, котрі ще хочуть розглянути інші можливості, інші союзи. Наступне, у мене таких, напевно, три буде поради. Перше, комунікувати. Нам дуже бракує простих джерел для тих комунікаторів, про яких пан Валерій говорив, щоб вони мали звідки брати інформацію. Ви знаєте, тому що коли ти сідаєш і починаєш сам вичитувати, дуже багато часу йде на розібратися, на якому ми, на якій стадії зараз, а що робиться і так далі. Тому перше, це таке одне джерело для комунікаторів. Друге, це не боятися говорити на складні теми. Дуже багато вже сьогодні цитували. Для мене зі всіх прикладів фокус-груп був один дуже-дуже цінний діалог між респондентами. Там була така Оля дуже смілива, котра сказала, ви знаєте, нам треба назад в Російську Федерацію, бо то так історично і так краще. А їй Олександр сказав, ні, не треба, в нас війна. А ще підключилася інша спікер і каже, ну там ж нічого хорошого ніколи не було. І ви знаєте, те, що цей діалог відбувся, це як соціальна терапія. Нам потрібно не боятися говорити про складні речі, давати людям виговорюватися про свої страхи. І тільки через отакий здоровий діалог в кожній області, не тільки на Донеччині і Луганщині, ми можемо зрозуміти разом, куди ми хочемо рухатися. Ну і останнє, що я хочу сказати, ви знаєте, був такий ще давньокитайський воєначальник, котрий написав Сун Цзи, він написав свій трактат про мистецтво війни, і він сказав, що перемога у війні на боці тих, хто відстоює правду та цінності. От ми повинні більше говорити не тільки, що Європейський Союз може дати Україні, а навпаки також. Тому що люди, котрі зараз на Сході під парканом воєнних дій говорять і борються за цінності, вони дають нове життя і нову інтерпретацію так само Європейському Союзу, котрий переживає зараз теж нелегкі часи. І Україна, мені здається, в загальному не докомуніковує тих успіхів, тої витривалості і тої мужності, яка зараз зароджується, власне, в нас на території. Тому я дуже дякую за запрошення, за час і дуже чекаю наступних публікацій. Дуже дякую, Оксана. Я хотіла би ще буквально два слова сказати про графік, який ми зараз бачимо на екрані. Він також є у публікації. Ми бачимо на ньому з кожного боку, кожний відрізочок іншого кольору, це чотири групи, про які я говорила на початку. За ЄС, за Євразійський Союз, проти обидвох, за обидва. І ви бачите, що рух підтримки відбувається між кожною групою. І з найрадикальнішою, з одного полюса в інший полюс і між ними. Тобто це дійсно абсолютно унікальна тенденція, яка говорить про те, що, по суті, оця публічна думка, як казала Оксана, не є сталою, і з нею можна працювати. Вона здатна змінюватись у будь-який бік. Але комунікація здатна її змінювати. Одразу нам поступило запитання від Володимира Кулака. Я дуже вдячна за взаємодію з нами у коментарях. Будь ласка, продовжуйте. Мені колеги допомагають і скидають мені всі ваші запитання. Запитання до Оксани. Яка ідентичність найбільше у запитаннях на мапах, яка є найбільш сильно вираженою? Тобто, якщо європейська набирає 0,2, то яка тоді є найбільш популярною? А в загальному, якщо не помиляюсь, там українець або громадянин України в нас є найбільш популярною ідентичністю. Це є на сайті? На сайті є. На сайті scoreforpeace.org є всі 202 карти, індикатори, все, що ми вимірювали, ви можете подивитися, і найпопулярніша українська ідентичність. Дуже дякую. Наразі хотіла би передати слово Фредеріку Веслау, заступнику голови консультативної місії ЄС в Україні. Зараз переходимо до такого, від цінності ідентичності переходимо до безпекової складової. Безумовно, те, що надзвичайно цікавить і хвилює мешканців Сходу. Консультативна місія ЄС в Україні працює з 2014 року, постійно розширюючи свою присутність. Буквально минулого місяця, і пан Веслау про це розкаже, було відкрите представництво місії в Маріуполі. Пане Весло, скажіть, будь ласка, як сприймають безпеку
цивільну безпеку, забезпечення цивільної безпеки в регіоні, і яку роль ЄС вбачають місцеві мешканці згідно з вашим досвідом взаємодії з ними? Прошу. Thank you very much, Катерина. Дуже дякую, пані Катерина, за те, що запросили мене на цей захід. Ну, хочу сказати, що ви говорили з усіх точок зору ваш звіт, і те, що почули, він дуже вчасно, і дуже хочу подякувати за це. Я думаю, що тема цього заходу дуже близька до мого серця. І це тому, що, як ви говорили, що ми відкрили свої товариство на Маріуполі десь місяць тому, і ми були спостерігали за тими регіонами десь близько року, але нещодавно відкрили такий, так би мовити, польовий або місцевий офіс. І є свідоцтвом свого роду за те, що ми підвищуємо свою, скажімо, присутність і свою діяльність у цьому регіоні. Декілька слів хочу сказати про нашу місію, яким чином, що ми робимо і як ми це робимо. Ми представляємо тому частину сил соціальної допомоги, скажімо, в Україні з свого боку. У нас є, і знову таки ми долучаємося до реформи громадського сектору. Тобто ми говоримо, яким чином просувати, як мовити, таку реформу в цьому регіоні. Це стосується і стратегічних питань, скажімо, стратегії місцевої, це і законодавство, і, скажімо, різного обладнання, всілякої всебічної допомоги. Наша кінцева мета – зробити цей сектор більш звітним, більш ефективним і корисним для громадян України, що є найбільш важливим. Ну, таки ми говоримо про Міністерство внутрішніх справ, про прикордонників, таке інше. Все більше ми працюємо із громадським суспільством. Це одне з наших, так би мовити, з іншого боку, наших об'єктів. І знов-таки ми хочемо посилити можливості України, їх, так би мовити, їх гнучкість, якщо хочете, усіх. І у Маріуполі у нас, окрім того офісу, про який казав, у нас є в Одесі, у Львові, в Харкові. Тобто ми охоплюємо буквально усі частини країни, і південь, і північ, і захід, і схід. І знов-таки, якщо говорити про нашу роботу на реформу, ми фокусуємо свою увагу не тільки на Києві, а на різних регіонах. Я думаю, що в цьому розумінні комунікативна складова стає дуже важливою. І ми намагаємося пояснити, що ми робимо. В першу чергу, хто ми такі, що ми робимо, як це ми робимо, яким чином це може принести користь місцевим громадянам. Я вважаю це найбільш важливою частиною. А зараз трохи хочу сказати про те, що можна, що я виніс з вашого звіту. Дві речі, що я вважаю найбільш цікавими. І цей звіт дійсно демонструє, що люди, з якими ви розмовляли у Донецьку, а вони, у них такий прагматичний підхід до євроінтеграції. Вони не дуже опікуються про цю, скажімо, лейбочку європейську, скажімо, етикетку, а вони хочуть знати, які можуть бути переваги цієї реформи. І для мене особисто я вважаю, що саме так має бути. Тому що реформа, і про це не йдеться, а поліпшення життя рівня усіх українців. Що стосується безпеки, якщо йдеться про поліцію, скажімо, на контрасті із цим може знаходитись. Тобто, перепрошую, довіру можна довіряти, і можна довіряти суддям, скажімо, МВС, таке інше, але що треба відійти від того, що обов'язково треба платити якийсь, давати якийсь хабар для того, щоб добити чогось, якісь послуги отримати. В цьому і полягає певну міру мета цієї реформи. І знов таки, і наша візія, наше бачення, вона дуже приземлена може бути стосовно європейських цінностей, тобто свобода це верховенство права, таке інше. З іншого боку, це, як я казав, ближче до землі, це фізична присутність наших регіонах, те, що я казав, це наш проєкт, який може надати допомогу і цьому населенню.
І я вважаю, що це найкращий шлях, яким чином можемо комунікувати, що собою являє Європейський Союз, що він робить, що він може зробити. І я вважаю, що важливо зазначити, що наш офіс в Маріуполі, він великий офіс, у нас більше 20 співробітників, це і громадяни України, і, скажімо, іноземці. І різні фахівці, це і порядок на вулицях, скажімо, ми більше говоримо, багато уваги приділяємо питанням громадського суспільства, І знову ж таки, що виніс із цього, з нашої роботи, це бум активності і те, що називається участь громадськості. І це знов-таки це йдеться про співвідношення чи навіть стосунки між державою і громадянами. Як я вже казав, що у ЄС ми намагаємося пов'язати, скажімо, громадянську спільноту і скажімо, правоохоронні органи через те, щоб будувати в своєму роді якусь певний рівень довіри. І що йдеться про наше представництво, і в тому числі офіс в Маріуполі, ми маємо якусь стратегічне питання, вбудовувати стратегію і пов'язувати все це з громадянським суспільством, для того, щоб покращити, щоб посилювати цей діалог у нашому намаганні поліпшити ситуацію з довірою, збільшити довірою. Ну, такі правоохоронні органи мають опікуватися тим питанням, які піклують, які непокоїть людей, що, особливо, якщо питання, що стосується їхньої фізичної безпеки і громадської безпеки, якщо хочете. І, знов-таки, це, якщо ми говоримо про демократію і повагу до прав людини, чи це все складається і сама суть, так мовити, Європейського Союзу. І є громадянське суспільство присутнє в Україні, і ми в Європейському Союзі намагаємося, як ще покращити наші зв'язки в цьому розумінні. І, безумовно, треба, ми хочемо кращого верховенства права, кращого, скажімо, рівня безпеки, таке інше. І ми маємо докласти усіх зусиль для того, щоб змінити якийсь менталітет певною мірою до цих питань у місцевих жителів. І я хочу сказати, певною мірою ми спостерігаємо, що все це зближує нас, потрохи наближується до тих стандартів, які існують у нас. Ну, а хочу в завершенні сказати, повертаюся до питання комунікації з точки зору ЄС. Це щось таке, як ми це розуміємо, що вимагає покращення. І знов таки, якщо ви чуєте це від тих, хто працює в ЄС, ми хочемо, щоб все це, ми хочемо покінчувати якимось бюрократичним, так мовити, тлумаченням того, як працює ЄС. Що ми працюємо на те, щоб покращити більше користі було людям. Більше 50 мільярдів євро було передано з боку ЄС в Україні. Це величезна сума грошей. Але ми маємо все ж таки пояснити, яким чином це перетворюється на якусь користь, на переваги для українців. І на цьому я хочу закінчити свою промову. Дуже дякую. Правильно зазначили, що цивільний сектор безпеки абсолютно є дуже важливою сферою і дуже ключовою. Наведу одну цитату з наших фокус-груп. Є ймовірність, що люди бояться висловити власні думки. Ну, власне, під час фокус-групи так і говорять. Бо великий вплив має служби безпеки, яких бояться. Тобто, мовно кажучи, бояться сказати щось не так, незалежно від того, служба безпеки України чи служба безпеки ворожої країни може якось на це впливати, так і є оця пересторога щодо того сектору, який мав би забезпечувати безпеку громадян і користуватися їхньою довірою. Тому щиро бажаю успіхів консультативній місії у вашій роботі, зокрема на Сході.
Наразі хотіла би передати слово пані Іветі Делікатній, яка є провідним експертом з комунікації проєкту Association for You, який допомагає уряду України у комунікації європейської інтеграції і угоди про асоціацію. А тим часом хочу сказати, що коли я дивлюся в телефон, я перевіряю ваші коментарі, тому, будь ласка, адресуйте їх нам на фейсбук-сторінці УКМЦ. Пані Івето, дякую дуже, що змогли долучитися до нас. Прошу вам слово. Я можу говорити англійською? Так, звичайно. Має працювати. Да, працює. Окей, okay, Отже, фактично, ми намагалися зрозуміти, яким чином ця інтеграція комунікується, починаючи з 2014 року. І за рамками наших досліджень ми розглядали Лісу Нейборхуд, тобто Східне партнерство, що вони робили за ці роки. Що дуже цікаво, що сприйняття інтеграції східної частини України, вона не дуже відрізняється від сприйняття на півдні України, навіть і на заході України. У нас є три фокус-групи у Львові, Одесі та Харкові, і фактично ми отримали одні ті ж самі результати, які східні, які подібні до результатів, які отримували на сході. Що казав Катерина, коли ми казали львівській групі той меседж, що євроінтеграція – це шлях відділитись від Росії, а вони казали, ні, не маємо так. Просто дуже казати чітко це, ми маємо бути більш дипломатичними. Тобто на заході України люди все ж таки хочуть бути більш дипломатичними, більш толерантними до нашого східного сусіда. І що було досить, що нас здивувало, що люди не дуже хотіли, щоб їх вчили, бо їм говорили, що євроінтеграція – це щось таке, що дуже віддалене від нас. Вони хотіли би, вони не хочуть, щоб їх вели кудись, бо просто треба показувати шлях. І це поставило перед нами великі виклики в плані комунікації, тому що це призводить нас, виникають набагато більше питання, що таке євроінтеграція, що це означає для країни, для держави, яке місце в євроінтеграції серед пріоритетів держави, чи є кінцевою метою вступ до ЄС, а що відбудеться після того, як вступимо у ЄС. І тому, коли компанія комунікації в Польщі після вступу до ЄС, вона сказала, що євроінтеграція – просто знаряддя чи інструмент приєднатися до європейської родини, тобто стати рівноправною частиною Західної Європи. І вступ до ЄС був просто інструментом, знаряддям, як це можна було зробити. В нашому випадку в Україні у нас немає відповідь на це питання, що таке означає євроінтеграція для українців, для українських громадян. Я не спостерігала будь-якої національної дискусії цього питання, що означає євроінтеграція для українців. І будь-який експерт у цій сфері може сказати, що кампанія комунікативна має мати якусь кінцеву мету. А ми маємо пояснити людям, що євроінтеграція може дати людям Україні, як країні. Ніхто не міг відповісти на це питання на жодному рівні, ні на рівні держави, ні на рівні європейської делегації, тому що представництво європейської ЄС, тому що це, це ми говорили би у Міністерстві культури, адміністрації президента говорили, що має бути проведена така дискусія, а це має відзеркалювати, саму суть цієї дискусії. Але те, що у нас немає такої кінцевої мети, ми все ж таки маємо комунікувати євроінтеграцію, і всі ви правильно говорили, коли казали, що люди не можуть зрозуміти якісь такі дуже важні, нелегкі для сприйняття, якісь меседжі. І треба говорити, що треба запускати, що маємо запускати три важливі частини. Перейти, пояснити людям, що таке євроінтеграція, що вона може дати йому особисто. В першу чергу маємо пояснити, що таке Європейський Союз, тому що ви праві. Немає єдиного якогось ресурсу комунікативного, де можна просто умовою пояснити, що таке євроінтеграція, що вона означає. Наприклад, коли ми почали
вивчати, яким чином вивчають у школах, чи преподають у школах, скажімо ж таки, євроінтеграція або Євросоюз. Ситуація дуже погана, тільки три предмети, дуже коротенько це пояснюється, і вчителі кажуть, що в них немає ресурсів, звідки вони взяти контент стосовно таких уроків чи пояснень, що таке євроінтеграція. Це дуже погано. Ми маємо на рівні освіти, це викладається дуже погано. І повертаючись до завдань комунікації, в першу чергу маємо пояснити, що таке Європейський Союз і що таке європейські цінності, тому що коли ви вступаєте в будь-яку дискусію стосовно ЄС, те, що ви чуєте, що ми поділяємо європейські цінності, яким чином можемо приєднатися до Європейського Союзу. Тобто, в першу чергу, треба пояснити, що таке європейські цінності, яким чином далі поєднуються, скажімо, з нашими реформами. Це перша, друга частина. І треба поєднати ці дві частини. Скажімо, коли щось придбається для того чи іншого міста, скажімо, на трамваї, скажімо, вони вважають, що це зробив мер місцевий, а не Європейський Союз. Тобто треба пов'язати ці частини реформи, єврокомунікацію. І, скажімо, і у цьому листопаді будемо проводити заходи, які будуть складатися в першу чергу пояснення, що таке євроінтеграція. Далі це апроксимація юридична, тобто правова, далі це далі європейський ринок приєднання, далі що таке європейські цінності, ми маємо це пояснити дуже простими прикладами, що рампа кожна трамвай, це означає рівність. Має бути певні, якщо є певна атмосфера освітня, це йдеться про гідність. Тобто, маємо третє, маємо пояснити людям, що таке інтеграція може дати їм. От ваш, як би мовити, трамплінчик таке, або рампа, як вона каже, яка може вам дати шлях до інтеграції. Ми будемо почати це у листопаді. На жаль, немає великих ресурсів, якому комунікувати все це. Я би хотів, мені дуже подобається фраза, яку я тільки ж вам сказав, хочу поставити знак оклину. Я хотіла би, щоб інтеграція була в кожному куточку, у кожному телеекрані, в кожній точці радіозв'язку, але, на жаль, немає необхідних ресурсів ані у уряду України, ані у Європейському Союзу. Треба визначити з ресурсами, визначити кінцеву точку, куди ми йдемо. Q&A у нас буде на 5 хвилин на коментарі і ремарки. Отримала зауваження, що ми не міняємо мови під час стріму. У нас немає можливості, на жаль, технічно міняти мови. Є стрім українською, є стрім англійською. Будь ласка, обирайте, який вам зручніше слухати. Я дуже дякую нашим шановним спікеркам зі Сходу, які дочекалися нас і весь цей час були на Зумі, нас слухали. Я хотіла би зараз передати слово пані Світлані Агаджанян, яка представляє декілька громадських організацій. Сьогодні вона представляє Україну, громадську організацію «Україна можливостей», місто Дружківка. Пані Світлана, чи ви з нами на зв'язку? Так, колеги, дякую за таку можливість поспілкуватися і озвучити своє бачення і бачення моїх колег з числа громадських організацій. Дійсно, погоджуюся, бум активності з боку громадських організацій, людей, які хочуть змін, які роблять ці зміни, помітний. І за останні там 5 років в різних куточках Донеччини і Луганщини з'являється все більше таких людей. Але повертаючись, власне, до аспектів комунікації євроінтеграційних цих процесів і змін, я б хотіла, власне, звернути увагу ще на один аспект. Дуже часто люди з Донецької, Луганської областей не відвідували країни Європи, і вони мають такі загальні уявлення про красу, про рівень життя, і вони досить часто забувають про той шлях реформ, змін, які Європа і країни Європи почали задовго до України.
Відповідно, в комунікації про євроінтеграційні процеси, мені здається, дуже важливо казати про індивідуальну відповідальність, про співвідповідальність власне громадян, влади і бізнесу, як трьох складових. На цьому хочу окремо звернути увагу, бо дуже часто ми, як громадські діячі, які системно працюють із проектами, із опитуваннями потреб людей, стикаємось з таким розумінням. Люди хочуть, щоб хтось прийшов і зробив за них все це. І іноді складається таке враження, що сприйняття Європейського Союзу, доєднання до ЄС сприймається так само, що хтось нам має прийти і все це зробити. І не менше, ніж, наприклад, у Німеччині все це має відбутися, і ті ж самі пенсії, і ті комфортні умови до життя. Це те, що хотілося, по-перше, сказати. І, по-друге, про я чула якраз цю тезу і занотувала собі про самодостатність. Мені здається, теж дуже важливий аспект. Минулого року відвідала Німеччину, власне, була раніше в Польщі. І розумію, що Україні і Донецькій, і Луганській областям, і громадським організаціям вже є про що розказувати, ділитися власним досвідом, не знецінювати себе і не сприймати Європу як зразки виключно. Нам вже є про що, власне, казати і вибудовувати вже тепер партнерство для того, щоб рівень довіри зростав одним між одним, бо ми стикнулися, власне, в нашому регіоні, в нашій громаді, в Дружківці, зокрема, з відсутністю рівня довіри як з боку людей до громадськості, так і з таким, але трошки вищим, кажу, не буду лукавити, рівнем недовіри до місцевої влади. Але це не виникне, ця довіра, якщо ми не будемо взаємодіяти, якщо ми не будемо сідати за столи перемовин і координувати свою діяльність, якщо ми не будемо включатися в цей процес. Відповідно, ці зрушення йдуть, і приємно помічати, що у людей усвідомлення, власне, приходить не лише як бути замовником певних послуг, і в тому числі безпекових. Чому ці аспекти дуже близькі нашій команді? Бо ми якраз є учасниками робочих груп з безпеки, які працюють як діалоговий майданчик залучення мешканців. І поступово людей виникає розуміння, що і безпека, і соціальна згуртованість передбачає їхню індивідуальну особисту участь не лише як замовників послуг для поліції, ДСНС, охорони здоров'я, а й в тому числі співпричесність і формування порядку денного і якісь виконання, втілення своїх задумок. Це те, що хотілося, власне, акцентувати і основне, власне, озвучила. Дякую дуже. Дякую, пані Світлано. І хотіла би передати слово пані Інні Семененко, яка є завідувачкою кафедри економіки та підприємництва Східноукраїнського національного університету імені Володимира Далі, який зараз знаходиться в Сєвєродонецьку. Пані Інно, чи ви нас чуєте? Так, я вас чую. Доброго дня. Доброго дня. Ми вас бачимо. Так, питання до вас, яке ми попередньо так само обговорювали, це європейська інтеграція і сфера науки і освіти. Ми говорили з вами ще раніше, так, під час підготовки цієї публікації про певні перешкоди для науки, освіти у європейській інтеграції, або навпаки, у здобутки. Дякую дуже пані Світлані за те, що вона відзначила оцей момент усвідомлення власних також добутків, як кажуть англійському, couldn't agree more, дуже сильно погоджуюся. Пані, на який ваш досвід регіонального університету і участі у євроінтеграційних наукових освітніх процесах? Перш за все, я дуже вам дякую за запрошення. Дуже цікаві виступи експертів, з деякими ми вже зустрічалися, з деякими дуже добре знайомі. Хочу зазначити, що разом з пані Світланою Гаджанян ми 2 або 3 роки тому презентували деякі наробки індексу СКОР в частині громадського активізму і соціальної згуртованості в одній з громад Донецької області. Стосовно університету, коли ми кажемо про університет, хочу зазначити, що це не просто там освітня або наукова установа,
зараз університети, особливо на сході України, вони грають дуже велику роль, насамперед соціальну роль. Університети виступають саме цими центрами суспільного життя, які несуть різну інформацію, доносять у тому числі і ці євроінтеграційні процеси до студентів, взагалі до населення. Пан Валера згадував про посттравматичний синдром, оскільки наш університет є переміщеним університетом, і дуже багато викладачів, які тут перемістилися, я би сказала, що в них був такий посттравматичне зростання, яке неможливо також відокремлювати від цього конфлікту. І дуже багато людей, які працюють в університетах, вони займаються разом зі студентами, є дуже активними громадянами і членами громадської організації. І насамперед несуть таку, знаєте, роль комунікації євроінтеграційних процесів не лише через освіту, або ж через там якісь наукові дослідження, а і через власні якісь здобутки і активності. І взагалі то університети, вони відрізняються від інших установ, інституцій. Ми намагаємось завжди бути поза політикою. І навіть коли в нас були вибори там у 2004 році та пізніше, у нас ніхто ні за кого не агітував. Тобто, власне, студенти самостійно визначали, який шлях вони обирають. На жаль, так, дійсно, дуже багато людей до сих пір тут підтримують, ну, скажімо, таку проросійські напрями і партії, і навіть от вибори, які скоро відбудуться, тут будуть такі дуже запеклі бої, якщо можна так сказати. Після, ну, я хочу зазначити, що от в вашому дослідженні зазначено, що після 2014 року у регіоні відбувся такий вибух громадського активізму, і те ж саме відбулося з університетами в регіоні. Ну, за суттю, от мій університет, він поділився на дві частини, одна з них залишилася там, Луганську, одна переїхала до Сєвєродонецьку, але люди не переїхали за різними обставинами, не лише за політичними. Пані Оксана згадувала під час свого виступу, що люди продовжують комунікувати, так, продовжують, тому що дуже багато членів родини залишилося там, і в них немає змоги там переїхати. Ті, хто переїхав, мої колеги, вони є дуже активні, ініціативні, різносторонні, і після переміщення ми провели дуже багато заходів, які часто, ну, безпосередньо не займаються питаннями євроінтеграції, але по суті, знову ж таки, скажу словами з дослідження, є промоутерами європейських практик взаємодії між громадянами та державою. І головне, що потрібно розуміти, що будь-яку культуру ми маємо саме комунікувати, популяризувати, але не насаджувати. Якщо ж ми кажемо про основні такі головні виклики, які притаманні саме академічному середовищу, то я вважаю, що найголовніше – це незнання іноземних мов. Воно є найактуальнішим, оскільки впливає і на можливість ознайомитися з іноземними дослідженнями, з іноземними науковцями, проводити якісні власні дослідження. Далі хочу сказати, що середній вік викладачів зі ступенем є досить високим. Я в ніякому разі не є ейджистом, але факти кажуть самі за себе. Той же індекс КОР, він каже про ностальгію за Радянським Союзом, і цей показник для Луганської, Донецької областей був досить високим. І те, що супротив інноваціям і змінам є притаманним для багатьох людей, в тому числі і для академічного середовища, і тому дуже часто ми можемо побачити іноді, ну, такий супротив, інший менталітет, який також згадується протягом цього дослідження. Студенти, вони ж є як такий чистий лист, майже чистий, так, що ти в нього закладеш, таким він буде через 5 років. Але хочу сказати, що комунікацію потрібно починати не зі студентства, а набагато раніше, зі школи або навіть з дитячих садків. Тому що студенти, які вже приходять навчатися до університету, дуже часто вони є такими свідомими вже людьми, які мають певну власну думку, дуже іноді важко вплинути або показати щось інше. Іноді ми зустрічаємося з відсутністю європейських цінностей. Ну, я взагалі вважаю, що загальнолюдські вони однакові, всі цінять дружбу, любов, родину і таке інше. Але дуже часто, коли ми кажемо саме про європейські цінності, ми кажемо про толерантність, захищеність, верховенство права,
прозорість, відкритість, і це стосується будь-якої установи, в тому числі і академічної. Але не все так погано. Насправді зараз все набагато краще, ніж було 10 років тому. Як казав пан Валера, у нас дуже багато активних молодих людей, і зміни вони відбуваються, іноді, на жаль, повільними кроками, але іноді дуже швидко. І є декілька напрямів, які я, власне, про які я думала, обговорювала зі своїми колегами. Це, ну, перше, про що я вже зазначала, що потрібно комунікувати європейську інтеграцію, популяризувати її, але не нав'язувати. І як зазначала вже пані Світлана Гаджанян, краще, ну, перефразую своїми словами, що краще один раз побачити, ніж один раз почути. Тому ці обмінні візити, онлайн-візити, вебінари, спільні заходи, вони є дуже важливими. До нас минулого року приїжджав один студент. Я знаю, що він підписаний на вашу сторінку в Фейсбуці. Він навчається в Вінному університеті Берліна. Він 2 тижні прожив з нашими студентами у гуртожитку, і вони разом брали участь у фестивалі, у якому було задіяно дуже багато людей, у тому числі людей з інвалідністю. Наші студенти до сих пір його вспоминають. Для них це був дуже гарний досвід обміну інформацією і взагалі побачити і послухати від перших уст про те, як відбувається саме життя у зарубіжних університетах. Дуже важливо інтегрувати оці окремі елементи європейської культури в окремі курси, причому я зараз не кажу про те, що потрібно розповідати там про Європейський Союз або про певні ж там, ну, такі інституційні заходи. Я більше маю на увазі інтегрувати окремі цінності, оті компетентності, якими ми навчаємо наших студентів. Тобто навчати їх дебатувати, навчати домовлятися, бути толерантними, досліджувати і тренуватися. На кейсах, на рольових іграх, і в нас є дуже великий досвід такий. Але для цього необхідні контакти, необхідні фасилітатори. Фасилітатори ті, які будуть підтримувати ці контакти між науковцями, студентами, працівниками університету з України і також з європейських країн. І також дуже важливі і необхідні лідери думок на місцях, тому що студенти, якими займаються постійно, вони виростають дуже активними. І в нас є також цей прекрасний досвід. І Паніно, вибачте, прошу підсумувати. Попрошу підсумувати. Так, наприкінці просто хочу сказати відомі слова Тараса Шевченка, що потрібно чужому навчатися і свого не старатися. Тобто також популяризувати свою власну культуру. Дякую. Дуже дякую, пані Інно, пані Світлано, що долучилися до нас здалеку. Я бачу, що ми відповіли, так озвучили всі запитання і коментарі, які до нас були. Я думаю, що, напевно, не всі, можливо, встигли поставити. Якщо це так, то ми готові до продовження дискусії. Наша записка називається «Дискусійною», і після цього заходу вона буде доступна на сайті Центру «Нова Європа», на сайті фонду імені Фрідріха Еберта. Ті, хто реєструвався, отримують її на свої електронні скриньки. Я би хотіла завершити наш захід тим, що сказати, що ми навмисне обрали цю дату для того, щоб поговорити про настрої мешканців Сходу, зокрема Донеччини, Луганщини, напередодні місцевих виборів. Те, що я бачила під час дослідження, що якщо раніше, скажімо так, політичної боротьби як такої, ну, скажімо так, грубо, не було, оскільки було очевидно, хто переможе, то зараз дуже різна ситуація в залежності від округу. Дійсно є така в деяких місцях серйозна конкуренція. І це також і ще один сув, який ми бачимо протягом останніх 5-7 років на Донеччині та Луганщині. І якщо ми говоримо, що, по суті, такі відверто проросійські погляди представляє одна в Україні політична сила, яка має широку підтримку на Сході, це є опозиційна партія «За життя», то зараз ми бачимо, що, як мінімум, у цієї партії є конкуренти. Вони не обов'язково переможуть цього разу, але партії, які декларують проєвропейський курс, мають певну кількість підтримки, і ця підтримка і конкуренція під час передвиборчих перегонів набирає обертів. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього дослідження, цієї дискусії. Я дуже дякую, що ви знайшли час.
я хотіла би надати слово для заключних ремарок Валерію. Так. Так, я виключно рефлексію, бо ну занадто багато почув і ти побачив дуже знайомі обличчя, так. Я спеціально утримався від коментарів про бум громадського активізму, бо вони мали самі про це розповісти. Бо насправді те, що вони роблять, це фантастика. І те, що з'являються ще молодші за них, це теж фантастика. І це великий прорив і для Донбасу, зокрема, але й загалом для України. І ось такі люди, те, що вони роблять і на базі університетів, організацій, це ті соціальні хаби, які потрібні. Це доступний прогрес. Це, власне, люди приходять зараз, децентралізація, робити проекти, вони не знають, як робити. Вони йдуть туди і їм це пояснюють. І це їх роль взагалі дуже складно переоцінити. Крім того, ще момент, який хотів сказати, ось тут пані Оксана сказала про ідеологію на Донбасі. Знаєте, колись моя бабуся, коли йшла на вибори, вона чекала відразу, за кого голосувати, де тут комуністи. Ну, зараз я проголосую. Ото була ідеологія. Ні, жодної ідеології там немає, там є популізм. І зараз цим користуються. Користуються тим, що кажуть, що є завод, він стоїть, він раніше працював куди на Росію, він робить неякісну продукцію. Давайте ми його запустимо, відновимо зв'язки з Росією. Ось такі речі, це називається популізм. Люди можуть критично мислити. І це теж шифт, який стався, його раніше не було. І менше регіональних ідентичностей. Я думаю, що це європейський Донбас добре, але європейська Україна це краще. І ось, власне, так, ми будемо говорити про європейську Україну і про те інформування, якого наше населення насправді прагне, і люди достойні цього. Бо коли ти в Старобільську слухаєш на зупинці, п'єш каву і слухаєш російське радіо «Маяк» або ще щось, тому що там після 9-ї ранку немає українського мовлення. Ну, це ненормально. Це не про Європу, не про комунікацію Європейського Союзу. Це взагалі про комунікацію з населенням. Тож, треба ці речі, звичайно, допрацьовувати. Ну, і будемо сподіватися, що місцева влада, зрештою, все ж таки нас почує. І ми будемо працювати правильно. І місцеве громадянське суспільство цього. Так, і, зокрема, в контексті виборів, так. Дуже дякую. Колеги, чи хотів би ще хтось сказати заключні ремарки? Чи має хтось бажання таке? Добре, тоді я дуже дякую. Дякую дуже всім, хто до нас долучився дистанційно. Дякуємо за перегляди, за коментарі. Дякуємо нашим дистанційним спікерам. Вам було важко, це важко стежити онлайн тільки і не бути присутнім. Я бажаю всім гарного завершення вечора, колеги. До наступної співпраці і до наступних заходів. І дякуємо КМЦ, як завжди, за гостинність.